Всім привіт! Це рубрика «Кіноманія» і я її ведуча Марія Гужва. Сьогодні поговоримо про почуття та різні життєві ситуації. Не перемикайтеся! До зустрічі з тобою! Лу Кларк знає, скільки кроків від автобусної зупинки до її будинку. Вона знає, що їй дуже подобається робота в кафе і що швидше за все вона не любить свого бойфренда Патріка. Але Лу не знає, що ось-ось втратить свою роботу і що в найближчому майбутньому їй знадобляться усі сили, щоб подолати всі проблеми. Вилл Трейнер знає, що мотоцикліст, що збив його, відняв у нього бажання жити. І він точно знає, що треба зробити, щоб покласти край усьому цьому. Але він не знає, що Лу скоро увірветься в його світ буйством фарб. І вони обидва не знають, що назавжди змінять життя один одного. Емілія Кларк, яка грає Луїзу Кларк, і Чарльз Денс, виконавець ролі Стівена Трейнера, знімалися в серіалі «Гра престолів». Але спільних сцен там у них не було. У цьому ж серіалі знімався і Річард Меден, приятель Дженні Колман, яка грає Катріну Кларк. Емілія Кларк у ролі кумедної Лу Кларк, що повністю змінить життя головного героя. Сем Клафлін – це Вілл Трейнер. Грубіян та цинік, проте він не завжди був таким. І Лу відкриє його справжню сутність. Ванеса Кірбі зіграла колишню наречену головного героя, що і тепер наречена, але вже його найкращого друга. Меттью Льюіс у ролі Патріка, бойфренда Луїзи, якого не цікавить ніщо, окрім його самого. За перший тиждень після виходу трейлера до фільму роман «До зустрічі з тобою» злетів у списку бестселерів за версією газети USA Today зі 141-го місця на третє. Проте в екранізації відсутні безліч описаних у книзі сцен і як мінімум один персонаж. Фільм «До зустрічі з тобою» завоював Heartland Film та People's Choice Awards. А от Jupiter Awards, Kids Choice Awards та Teen Choice Awards стрічці не вдалося отримати. Розкажи что-нибудь. Когда я была маленькой, моей любимой одеждой были пчелиные колготки. Пчелиные колготки? В чорну і жовту полоску. До зустрічі з тобою – це дуже пронизлива та емоційна стрічка, рейтинг якої, за даними сайту IMDb, склав 7,5 балів з 10. А наша редакція віддає 8,5 за неперевершену акторську гру. А я вам бажаю приємного перегляду. Прокидайтеся кожного ранку разом з нами.